Це шматок четвертого енергоблоку, дуже забруднений радіацією. Зараз його накрили свинцем, рівень радіації постійно контролюється. Золотий коридор – це основна комунікація між енергоблоками ЧАЕС. І вона була основною в момент аварії. Сюди бігав персонал, звідси виводили людей, які були опромінені і намагалися ліквідуватись. Це з боку цих приміщень ліквідувати аварію. Ми вже всередині саркофага у відносно безпечних приміщеннях. Це продовження так званого золотого коридору. Йдемо в саму глибину, туди, куди нам дозволили пройти. Поруч із нами блочний щит управління четвертого енергоблоку. Звідси, власне, і робили запуск того випробування, яке в підсумку призвело до вибуху у 86-му році. Ходімо, ходімо. Хлопці, починається радіоактивність. Ми в тій частині машинного залу Чорнобильської АЕС, яка постраждала від вибуху 86-го року. На підлозі внизу ми бачимо ті конструкції, які частково були пошкоджені, частково демонтовані для того, щоб відновити приміщення після вибуху. Радіаційний фон тут досить високий. Перебувати довго не можна. Уходимо. Одним із важливіших условий – це герметичність безопасного конфайнмента. Well, we've seen since sliding a very, very dramatic decrease in releases from the object shelter. So it's around 10 times lower radiation levels that are emitting from the old shelter, which demonstrates that the new safe confinement is doing one of its essential tasks of providing a safe area for future work. Ми вошли в це подарочне пространство. Так. Бачу машзал, 7-8 машини. Це 7-ма турбіна машзалу, найбільш пошкоджена. Зараз ми на неї подивимось. Фон дуже високий. 7-ма турбіна найбільш пошкоджена. Он вона яка. Знімайте максимальну кількість лайнів, хлопці. Тому що воно кричить.